щоразу перед тим, як лягати спати, пам'ятаю, я і молився, і завжди одягав чисту білизну. Думаю, якщо я помру, то щоб хоча б я був чисто одягнений. Не знаю, в мене таке було своєрідне сприйняття. Лінія фронту проходила від мого будинку 4 кілометри, і я думав, що ось там зранку можу не прокинутися. Хотіла ляже фронт, допоможе ЗСУ. Артур Озеров, я з України, місто Київ. Мені 33 роки. Я пам'ятаю, що я прокинувся у себе вдома. Це десь була 5-та година ранку. Від сильних вибухів, які лунали просто в мене біля будинку. У нас тут за останні 30 хвилин збили 3 ракети. Ракети просто пролітали над, грубо кажучи, над верхівками з цих дерев. Ці дерева найвищі, а тут майже просто над ними, тобто метрів 50 до 100 метрів над землею летіли ці ракети. Так, дуже було страшно. Взагалі навіть перші дні, я згадую, це було, ну, ти просто живеш в очікуванні, не знаю, я готувався до найстрашнішого. Нас всіх зібрали на роботі і сказали, що те, чим ми займалися раніше на роботі, зараз відходить на інший план. Нас всіх приєднали безпосередньо, вже була створена військова адміністрація міста Києва, і ми почали безпосередньо працювати на допомогу їй. І я пам'ятаю, що перше завдання, яке нам дали, дуже таке неприємне, тоді мені навіть було трішки лячно, ми почали виготовляти домовини для вбитих людей, вбитих військових, які загинули під час війни, обороняючи Київ. Про це досить довго ніхто не знав, якщо брати родину. Якщо друзі, то перший раз, коли я прийшов у клуб, це була новорічна вечірка, і майже ніхто з друзів не знав, що я готовлю, що я туди вийду. І коли я прийшов, ніхто мене не впізнав. Лише коли пройшов час, я почав розповідати деякі моменти спільні, які ми особисто знаємо з друзями. Тоді вони почали мене вдивлятися і казати: «Блін, це що, реально ти?» Якщо брати батьків, то це вже відбулося після початку війни, після того, як мої перші світлини почали з'являтися в мережі інтернет. Ця ділянка, ну, належала частина раніше до моєї роботи, де я працював ще до початку повномасштабної війни. Просто раніше я і патрулювання відбувалося раз місяць протягом, в основному, тільки весною. Раз в рік весною і все. А зараз ми це відбувається кожного тижня. Наприклад, ми зараз підходимо, я бачу свіже сміття, яке лежить, і я повинен подивитися, що це таке. Якщо то просто сміття, то прибиральники потім приберуть. Якщо там щось є незрозуміле, то я, відповідно, повинен попередити про це. Зазвичай, якщо щось там таке, то воно дуже добре запаковано, замотано, для того, щоб воно там не намокло, якщо це якась вибухівка чи щось таке. І потім пізніше буде прибиральник, і це все сміття він прибере. Тут нічого підозрілого немає. Серед одного патрулювання території лісу було виявлено незрозумілі сліди, які були видні на снігу. І після проходження по цим слідам було виявлено, що в цьому місці знаходилося декілька палаток, в яких проживали люди з незрозумілим, ну, з невисненим зовнішністю, скажімо.
Група з військовими, ось тут я, тут група військових. Ми тоді прочосували якраз випав перший сніг в кінці листопада. Ми проходили цю територію і ось поблизу цієї ділянки ми тоді знайшли цих незрозумілих людей. Після їхнього допиту вони спочатку казали, що вони просто бомжі, але потім виявилося, що це зовсім не бомжі. В них знайшли і паспорта росіян, і все інше. Потім вони казали, що вони біженці, тобто після довгих допитів і всього остального визнали, що це просто ДРГ, яке передавало інформацію про розташування військових тут у лісі. Те, що я веду зараз майже щоразу, коли виступаю в клубі TikTok, до мене приєднуються люди, і ми з ними спілкуємося, вони кожного разу спостерігають, як я роблю мейкап, і таким чином проводжу просвітницьку роботу щодо ситуації в Україні, щодо того мистецтва, яким я займаюся. Та я хтось запитував, як ми відносимося до ЛГБТ. Ми самі ЛГБТ. Так чи інакше, кожна людина в якійсь мірі відноситься до цієї, хто що тут працює, до цієї сфери, скажімо так, до цих людей, до ЛГБТ-спільноти. У нас вже давно не бінарне общество. Так сказати, меншинство рішає. Якщо когось це якось гложить, комусь щось не подобається, я вас тут на ефірі в себе не тримаю, можете не спостерігати. Те, чим зараз займається клуб під час війни, це дуже сильний емоційний показ і сигнал всьому, не тільки Україні, а всьому світі, що ми залишаємося вільними і ми продовжуємо працювати, не дивлячись на цю повномасштабну війну. Ми далі продовжуємо підтримувати ЛГБТ-спільноту. І також частина грошей, зазвичай, яка тут відбувається виручка в клубі, також перераховується на допомогу Збройним силам України. Або якщо до мене, наприклад, заходять там деякі з Російської Федерації і так далі, щось починають там писати, я їх відправляю вслід за кораблем, і тут в мене є можливість їм вилити, висказати все, що я думаю. Моєї мами рідний брат, він офіцер, полковник ФСБ. Так, да. І коли почалася війна, відповідно, да? І ось те, що він нам тут питався втерти і так далі, і все інше. Як може бути так? Ти з України, в тебе тут і мати похоронена, і всі родичі живуть в Україні, а ти нам розповідаєш, що ми якісь там нацисти і так далі, що ми ненормальні, самі себе вбиваємо, просто в голову не вкладається. Це нормальна, адекватна людина до цього ніколи б не додумала. Просто дійшло до моменту, що я не витримав, його послав, і по сьогоднішній день він в мене заблокований в телефоні. Якщо деякі росіяни мені, наприклад, пишуть часто в інстаграмі, ми вам співчуваємо, чим ми можемо, можливо, допомогти, нам соромно, що ми з цієї країни і так далі, то це рідний дядько, який тут починає там, іноді до погроз доходило, спустить себе за сраку. Що я можу сказати? Я живу у вільній країні, я знаю, що ми обов'язково переможемо, і ми будемо далі вільно, спокійно жити, і, нормальні будучи, а вони хай живуть у своїм цьому такому видуманому світі, да, СССР це таке максимально. Друга буде Північна Корея. І просто в одному із російських телеграм-каналів виклали мої світлини, як я виглядаю, типу, у звичайному житті. Вони думають, що я так в жіночому постійно і хожу. У них там більше мільйона підписників. А чого боятися? Я найстрасніше, що було, то я вже пережив, коли Київ був скажімо так, оточений. Тоді було дійсно страшно. А зараз ні. Надеемся, что Инстаграм нам восстановит. Если нет, значит, причина удаления за последние 72 часа на нас всем известные люди набросали 200 жалоб. Сколько? Поэтому так это произошло. Хорошо, что есть телега, но дальше будет и все случайно. Я ненавижу людей, я не знаю, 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 я не
До війни я був досить спокійною, тихою людиною. Якщо зараз порівняти те, чим займаюся я, то це зовсім протилежні речі. Якщо брати мої заняття, я проживаю в приватному будинку, в мене досить велике подвір'я, я займаюся садівництвом, квіткарством, в мене велика пасіка, більше 60 вуликів. Я цим займаюся вже 9-й рік. Також в мене є тепличне господарство, вирощую різні фрукти, овочі, квіти. Тобто я живу максимально поєднано із природою, якщо брати початок війни. Від початку війни до війни, то життя моє кардинально змінилося і все просто перевернулося з ніг на голову. Бджілки – це дівчата, в них дуже такий характер. Дим заспокіює бджіл, тому що коли вони відчувають запах диму, в них спрацьовує біологічно закладений рефлекс. Вони спускаються в вулик і максимально набирають меду. І коли бджола наповнена медом, вона не може зігнутися для того, щоб вжалити людину. Ну, я їхній батько, да, вони мої діти, ось вона, королева. Да, білу позначку, це означає рік, коли вона народилася, тому що кожного року маток позначають певним кольором. І ти тоді можеш контролювати, якого року матка. І ну, потрібний момент її замінювати. Працюючи з бджолами, наприклад, ти взагалі можеш забути про ті моменти, які відбуваються в країні, тому що ти, по-перше, працюючи з ними, повністю поринаєш у їх світ і ну, своєрідно з ними спілкуєшся. Я коли з ними працюю, завжди з ними розмовляю. Буває, там хтось до мене, якась бджола щось доколупається, я з нею починаю відносини вияснювати. Навіть коли в минулому році від мене тут 4 кілометри проходила лінія фронту і постійні були ці вибухи і все остальне, я навіть коли під час роботи з ними ці всі вибухи лунали, вони відповідно на них реагували, тому що в них підвищувався тон, вони теж були такі досить занепокоєні. Я можу сказати, що це зовсім дві різних людини. І навіть я сам для себе відзначаю момент, що коли є Артур і є аура, аура з'являється тоді, коли вона вже максимально переодягнена і створює вже максимально свій образ. Тоді, коли останній я одягаю перуку, і тоді максимально просто Артур відключається, відмикається і починає вже творити ця бестія. Це така своєрідна якби вчителька-наставниця, яка за всім спостерігає, в той же момент може пошуткувати, створити якийсь жарт, підтримати, можливо, якісь такі легкі непристойності, щось десь показати, груди, наприклад, оголити, для того, щоб створити своєрідний настрій. То Артур такий максимально скритий, зажатий, чемний, і ну, це різні люди. Ну, якщо брати драг-культуру в Україні, то вона досить молода і досить нерозповсюджена. То завдяки мені я став її більш так популяризувати, показуючи те, що незалежно від того, що ти одягнений, що ти там, можливо, їсиш, як до якого Бога молишся і так далі. Якщо ти готовий робити все можливе для своєї країни, для перемоги, то все інше то вже буде позаду. Знаєте, то ЛГБТ-культура себе проявила від початку повномасштабної війни надзвичайно сильно, тому що я знаю дуже багато своїх друзів, а якщо брати по статистиці Київ Прайду, то їх більше 2000 людей, які безпосередньо приймають участь у бойових діях і знаходяться на передовій. Тобто тут ЛГБТ-люди показали максимальну мужність, якщо справжні чоловіки просто покидали територію України різними методами.
старалися там втекти і так далі, бо їм було страшно, то ЛГБТ люди взяли до рук зброю і пішли воювати. Сказав, що в якомусь кимось би чином, ну це звісно погано звучить, але війна мені допомогла розкритися і заявити про себе, про свою особистість. Я тепер розумію, що якби війна не почалася, то ця повномасштабна, я б і далі жив так тихенько, скрито і, можливо, про себе б не заявив, так як це відбулося від 24 лютого. Зараз сміливо сказати, що те, чим я почав займатися ще до війни, ніколи не думав, що це буде своєрідний показ того, що показати не тільки українцям, а всьому світі, що у нас є такі люди, як, наприклад, мій образ, як я, окремо, які не бояться і за себе сміливо, вільно розповідають, говорять і показуючи, що ну, ми просто не боїмося. Якщо в Росії там це все прижимається максимально, затискається, забороняється, то Україна кардинально від цього всього відрізняється і вона добивається своїх цілей. Я можу цій війні подякувати, тому що вона мене зробила набагато мужнішим, я став набагато сильнішим, відвертим, і я не боюся вже нічого. Горка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ!